Усім привіт! Це нове відео. Я трошки якась приболівша. І, коротше, така, буду трошки закомарена. Але це не зупинить мене від того, щоб знімати сьогодні відео. Бо якщо я сьогодні не зніму, то завтра теж буде впаду. Після завтра буде впаду. Коротше, знаєте, оце чіпна реакція, що як це сказати, мені це не подобається. Тому ми знімаємо в будь-якому стані і настрої, тому що це те, що ми любимо, це наша робота. Я знаю, що ви сумуєте за відосиками. Буду робити частіше. От. На вулиці плюс 10. 10, блядь. А де, вибачте, як це сталося, що ми з вами з літа зразу в зиму? А коли кожаночку вдягнути, а коли світшотик просто вдягнути і вийти. Погода взагалі не розуміє, що все має бути по порядку і не можна пропускати ніяких етапів. Не розумію. А що це, знаєте, плюс 10, а відчувається як плюс 6. Оце взагалі моє улюблене. На вулиці ще досі все зелене, а там вже так холодно. Я в ахірі. Ну, коротше, оскільки там вже плюс 10, це означає, що нам треба брати оце. Я дуже сильно люблю тепло і бути в теплі. Тому я беру колготки з найприємнішого матеріалу. Це не капронові, а вони такі, типу, може і капронові, такі плотні-плотні капронові. Тут, мабуть, не знаю, скільки денно, вони навіть не прозорі. Вони такі м'якенькі, не холодні. Я на них відрізаю оцю нижню штучку. Я кожен рік роблю собі такі колготки, бо це дуже зручно. Не люблю їх носити невідрізаними. Щось у мене ножиці взагалі лажа. Не люблю носити невідрізаними під штани, я вдягаю під все. Тому що в них підніють ступні, і тоді вони сильно дуже брудняться, типу швидко, як шкарпетки, їх типу прати треба кожні два дні. Ну, не знаю, я іноді і взагалі один раз шкарпетки відзянула і зразу в стірку. А якщо я відрізаю, то виходять лосинки, і відповідно мені не треба їх прати прямо типу кожні два дня, я собі їх можу носити тиждень спокійно. Ну, чуть-чуть пропукані будуть, ну нічого. Хто бере лосини, типу, кожен день? Алло, ніхто. От, потім вже коли стане холодніше, там нуль або мінус, то я вже вдягаю термо лосини у мене є, або є такі прямо на шерсті всередині. А взагалі-то цей перехідний етап, коли вітряно, я не хочу, щоб у мене ножки мерзли, я роблю собі такі лосинки і все чудово. Іноді в них і вдома гуляю, теж класно. Все, а це смітник. Всіх вітаю в новому відео, коротше. Я зараз збираюся виходити з дому, і тому я вдягаюся. У мене ще немає курточки, на жаль. І сьогодні я буду без курточки, тому я вдягаю 150 шарів одягу зараз на себе. На голові в мене теж щось непонятне, але ви вже звикли, я теж. Ну що, гуляла собі на домашню, почала знімати відео. Зараз приведу себе чуть-чуть в порядок, ну тільки чуть-чуть. Так, вдома я ще сходила в лосинках на флісику, топі, зверху в мене ще була кофточка тепленька, і я вже в таких шерстяних носочках гуляю. Я вже хочу, щоб включили опалення. Будь ласка, пошвидше. Погнали. Так, давайте я не буду, я там не помню, чому в мене просвічується, трусики не просвічується. Починаю з колгот. Там ще так обманчиво виходить сонечко, типу там все хорошо, знаєте? Ага, мене вже таким не проведеш, я вже на опиті. Це коли пише плюс 10, значить там плюс 10, і ми нікого не слухаємо. Ніяких сонечок. Оце зараз якраз той період, коли ти це вікно дивишся, там вже хтось в пуховику, а хтось ще у футболці. І треба щось середнє знайти. Так, колготки. Сумка там у мене валяється. Я вибачаюсь за безлад. Ну, типа, нема часу просто зараз прибирати, треба вже бігти. Так, ну коротше, я оце обожнюю колготки отак от робити. Дуже комфортно. Поділіться своїми лайфхаками комфортного утеплення. І плюс вони такі
в обтяжечку, нічого нікуди не з'їжджає, не сповзає. По розміру точно, коротше, балдюж. Це є. Далі до джинсів. Я так в голові зібрала лук, але я не знаю, як буде виглядати в житті. Та, і мені нема сенсу сильно заморочуватись, тому що я їду просто в офіс. Нічого там такого особливого не буде. Так. Це є. О, мені навіть подобається, як виглядають колготки, які вилазять. Так, далі. Я оце не знаю. Тримаю в руках термокофточку. Я думаю, що я її вдягну. Про всяк випадок. Ну, про всяк випадок. Там плюс 11 і вітер. Да. Не буду, я ж кажу, не буду піддаватися спокусі, вдягнутися. Легше, бо я без куртки. Так. Термоковтинка. Це взагалі я без якоїсь термопідшарку взагалі відмовляюся входити в зиму, осінь, оці всі пори року. Я того всього не знаю. Мені не підходить. У мене ще є термободі, у мене є ще одна термоковтинка. Гольфики я піддіваю часто. Так, ну коротше, то таке. Це поєднується, не поєднується, пофіг. Бо нам не треба буде показувати своє пузо. Футболка. Чесно, хочу просто для прошарку, бо мені подобається, як виглядає з-під худі. Отут біле горлишко футболки і внизу, щоб трошки стирчало. Тобто це просто аксесуар. Плюс, блін, я зіпсувала цю футболку. Я якусь пляму поставила в ній. Де вона? Я не бачу пляму. Коротше, на ній якась пляма, і я не знаю, як її випрати. Вона вже не випирається, тому тепер ця футболка буде просто прошарком. Ну, можливо, можна було б і так. Але я не готова. Тому я вдягаю худі. Худі на вхлісику, тепленькі. Ой, красота. Я сподіваюся, подаю вам хороший приклад. І ви будете теж утеплятися, щоб не хворіти. Я ще так себе... Не скажу, що я прям захворіла, але просто в мене якось болить горло сьогодні вранці. То я вирішила, що треба тепліше вдягнутися. От, і в нас виходить такий бомж-стайл, набагато шарів. За логікою... Цього, блін, але худі буде падати і не буде видно футболку. Чорт! А як його зафіксувати? Якось його треба зав'язати. Я ще щось придумаю. Я завжди щось придумаю таке. От там треба якусь резиночку. Отак, воно буде триматися. Щас, я повернуся з ідеєю. Так. Я казала, що я придумаю, і я придумала. Все дуже просто, насправді. Я просто отут, дивіться, що зробила. У мене такі прищепки, типу, є, і я ними сколола. Так, щоб тут, коротше, менше було тканини. Але я потім зроблю набагато зручніше. Я просто собі вшию сюди шнурок і буду зав'язувати. Бо я люблю, коли худі так, типу, трошки підвернуті. Мені так більше подобається. Так, все, я відчуваю, що мені вже тепло насправді. То я сподіваюся, що я не змерзну. Тепер лише носки якісь вдягнути. Ну, носки то база, тут показувати нічого. Відчуваю себе дуже оверсайзною. Але так, до речі, буде набагато тепліше. Тому що під моїм одягом є багато простору повітря. І відповідно, це повітря буде грітися. І мені таким чином буде тепло. Think about! Зараз я ще розчесуся і все. Фарбуватися я сьогодні не буду, бо я їду в офіс і назад. У мене там немає, потім нікуди я не піду. От. І все. Зараз, поки я дозбираюся, я вам покажу, як пройшли мої вихідні. Тому що в суботу і в неділю я була у Києві. І там ми святкували день народження Артема.
Я не знімала на ці дні багато і просто зняла саме наше святкування, бо в цілому все інше було не дуже цікаво. І, коротше, я не хотіла просто знімати, хотіла трошки відпочити. Тому ви зараз подивитеся, як пройшла наша неділя і як пройшло святкування дня народження Артема. І потім я знову до вас повернуся. От, того, що не хочу з того робити окремий влог, це буде дуже мало контенту, а отак от показати вам флешбек я із задоволенням покажу. Тому приємного перегляду, і ми з вами побачимося одразу після. Так, перед тим, як переміститися, я вам покажу, що в кінці вийшло у нас. Нам тепло, нам дуже зручно і ще раз тепло. Я вже в колготках. Там плюс 10. Я не хочу. Я не хочу. Все, пішли. Все. Добре, що я вдягнула термобілизну, бо холодно. Ну, типу, нормально. Зараз стою, чекаю таксі, нормально. Терпимо, але... Хорошо, що я вдягнулась. Все, тепер точно йдіть дивитися, як ми провели вихідні. Добрий день, добрий вечір, що там? Сьогодні 8 жовтня, зараз вже 6, на 7, я не знаю, скільки зараз, десь 6 вечора. Сьогодні ми святкуємо день народження Артема, який був минулого тижня, минулої неділі, але ми тоді не відсвяткували, а зараз будемо. От. Що ще я можу сказати? Холодно, дуже холодно стало, по-перше. По-друге, я в Києві, кстати. Приїхала вчора автобусиком. І третє, чекаємо гостей. Я щось іду, ходила за камерою, бо я забула її в машині. А ось така цікава. А ось наш виновник торжества. Опа, о, красиво. Надо на перекурчик просто. Так, у нас тут, коротше, всі запізнюються. Ми чекаємо гостей, людей. Ось наш перекурчик стіл, красиво все, Ілюшка. То пішурик на лісі. В процесі посадки, а можна нам ще один? Так, потрошки люди збираються в нашій мужній, дружній, компанії. Дружні. Вон, пожалуйста, йдуть наші. Що? Що ж? Я забыл, флекса надо куда-то посадить, девушка. У нас сьогодні повернення блудного сина. Я не встану, тому що потім важко залізти. Привіт. Либо тут вагончик формули. Ой-ой-ой-ой. А що там, що там? Пропор. Прикольно. Я не пробовал пропор. Я подумал, что это наш мочат. Это мистер пропор веселіше препарату для чужих. Это той. Але всі мужик причитаються. Не думайте, что садиться, не думайте. Не, вы можете сесть. Весун, иди сюда, ребята. Не понравилось. Как вам? Привет. Короче, да. Нам не приспособить. Еще одну включить? Так. Приехал. Головний їсть. О, це за скриня. Зараз, похоже на кейси тут сон. У мене кошелечок є. Привіт. Кирилл. Марта. Здравствуйте. Привіт. Оп. Здравствуйте. Очень сильный. Прямо очень? Флекс! Лучше! Я бажаю тобі натхнення, бажання в три рази більше цьому робити, і щоб воно ніколи не закінчувалося. Всі твої ідеї, всі якісь твої безумні ідеї в твоїй голові завжди приносили тобі щастя і вихід. Дуже багато грошей, класних тачок, які ти собі хочеш. Ну, я там тобі казала, що машульки, звісно, мало щось перепасти і не щось, а можна ще й машинку, ну, розумієш, там всякі прикраси. Не забудьте, що все добре.
хорошо вести, то что-то может и перепадет. Да, камера пишет. Да, заметочку. Бывает, вредничаешь немного. Будка набита будет сейчас, 2 минуты у тебя. Крім того, звісно, здоровий, щоб в тебе були сили це все робити, реалізовувати, радувати своїх близьких. І нехай закінчиться війна, щоб було все в 4 рази більше твоїх цих запалу і енергії творити щось і робити далі. Спасибо. Машина їбанула. Красава, Маша. Кока-кола. Объектив залей еще, блядь, сейчас. Все нормально. Братик, может тебе в операторы пойти служить? Ну ты хорошо снимаешь, ебать, именно. А ты хорошо снимаешься, я вижу. Желаю здоровья. На, передавай камеру. Не-не-не, передай дальше. С днем рождения. Пожелание надо сказать. Лера, не пропускай, я видел. Я видел, не сказала. Ты крутой. Їм і кажу тобі з днем народження. Бачимо, ти контент завжди. Щоб папа чаще дзвонив. Папа, дзвони, будь ласка. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Повертаю назад до виновника событий. Так, ребята, теперь сейчас все вот так с паспортом. Чтоб быстро, чтобы на верификацию, чтобы было. Скажите, согласен. Да. Я даю своду, говорите, все. И вот так, киваете глазами, будете глазами по сторонам. Моргайте. Я, честно, не знаю, что вы там зараз бачили, но... Что ж бачили, я. Что ж вы там бачили? Цікаве. Да, утро ты пиздец. А ты уже їх? Да. Блин, я пропустила. Денюк уже профессионально ебашит. И як? Устрицы. Да, он с кернукой ебашит. Так? Но тобі сподобалось? Я не знаю, когда он реально, он даже не запивал, он просто кинул себя именно. Спасибо. Лука маринованная. Так, так, кёникс, ци, устрицы. А нахуй ты её жуёшь? Ну что, нормально? Капец. Я не. Да я пробовала. Бля, охуенно, мне уже даже запах нравится. Хороший, черный пин получился. Дэн десь місяць тому спробував перший раз устрицю, йому жахливо не сподобалось. Він вирішив, що на цей раз буде інакше. І друга вже заходить нормально. А що ти виливаєш? Жижу таку. Так це треба пити навпаки. Що, блядь, воно насало. Другий чоловік, блядь. Это самое вкусное ты вылил, блядь. Ну да. Ты хочешь в іншу устрицу вылив, чи просто в тарелках? Перевод продукта. Нам только пополоскай рот есть. Смотри. Тоже. Ну. Я не могу. И полоскай. Опа, опа. Не, я не могу. Я пробувала це колись давно, але ні, це не для мене. Не розумію. День стоїть в репертуарі. Я думаю, це буде достатньо. Ну, саме головне це перше. Хуй стояв день, де не були. Що не приобретеш, то поймеш. Все. Мої пожелання остаються класичними. Видишь, что человек кемщик, ну. Человек готовился, блядь. Давайте. Оп. Человек год готовился сказать ему. Сюда что? А где все? Ты вообще не вот, смотри. Девочки, тоже из вас сказали. Ну, а мы чу? Кто так делает? Кто так делает? Это не культурно. А кстати. Это вот, представьте, пожалуйста. Кирилл Флешер. Кирилл Флешер. Щоб всі знали, він буде популярним дуже скоро. Да, скоро. А я буду всім говорити, що знала Кирилла до того, як він став популярним. Все, бац, оп, легенько, погнали. Запомніть мої слова. Вип'ємо? Вип'ємо. Мій бокал там. Давай, я вип'ю з цього. Это кола.
правильно. Я ж не пью. Друзі, о! Хочу вам сказати одне. Скоро в мене в інстаграмі kirill.flasher. Буде проходити розіграш, дуже масштабний, просто там Денісі Повєткіни оці всякі там, хто там ще, Юлія Вербауці, вони там на сигаретки всі будуть стояти і просто дивитися, і просто будуть в шоці. Треки скоро ви почуєте, лайфстайл дуже цікавий. А ще він подарить прям Маші ЛВК Порш, самий новий з салона. Хороший свідчення. Все, у нас є свідки. Ну це не факт. Це буде, побачимо. От, яка буде отметка, такий буде Порш. От як буде в нього 100 тисяч в інстаграмі, от реально, тоді... Буде 100 тисяч живої аудиторії. На іграшкове я вже заробила. Так? Да? На путі управління? На іграшкове я вже відпрацювала. Звучить странно. Так. Вот, друзі, так що ви, ну, не страдайте фігню, якщо хочете реально щось, ну, мати в цій житті, мати в цьому житті, підписуйтесь на Марію ЛВК, на Марію Беремеев. А не, я да, знаю. На Кирилла Флешера и на... Не-не-не, убирай камеру. И на не-не-не. Ну и там же вот ребята, там Рита Борзикова, Артем М.А., Денис Флекс, Вам Олиган, куча людей. Лера, походу. Лера. А, Лера. Да. Вот, так что, ну, ребят, давайте, занимайтесь, развивайтесь. Пошла нахуй бедная жизнь. Красиво. Happy birthday to you, happy birthday dear Toma, happy birthday to you. Що загадав? Це Артем п'яний в цільку танцює під пісню Тесли. Холодно. Руки трясуться, вибачайте, мені дуже холодно. Мама, дури, кстати, очі не бачить. Що він треба, він не бачить. Подивіться, хто в мене тут. Хто? Добрий день. Ася повернулася з своїх морських пригод путешествий. Да. Знімала сторіс даже. Я виглядаю більш загорівшою, ніж ти. І ну, мене да, це бісить. Я зелена просто. А ти нормального кольору. Фу. Чого? Я не люблю засмагу. Странно. Ви розумієте парадокс? Маша світліша, але вона завжди намагається засмагнути. Да. Я, в принципі, в мене тип шкіри темніший, і я не хочу засмагати. За що? Ми зустрілися з Асою, приїхали в офіс. Нам треба тут трохи поприбирати, переорганізувати, зробити переоблік. Коротше, такі всі штуки. Коротше, да. То ми зараз тут полазимо трошки. Поприбираємо трошки. Дивіться, у Асі офігезні штани нові. Аби хтось їх мені не підвернув, було б взагалі. Ну, відверни назад. У мене це мої штани, які я дуже сильно любила. Може, ви їх навіть пам'ятаєте. Я в них ходила, типу, супер часто. Але вони дуже класні. Я купила в Зарі. Це 30, по-моєму, навіть другий розмір чи 34-й. Я, коротше, якось урвала ці штани. Я не пам'ятаю точно ситуацію, але я пам'ятаю свої емоції, що, типу, я їх побачила на вішалці, я отак перегортала всі розміри, їх там було повно. І, типу, з першого разу я, по-моєму, не знайшла той, що мені потрібен. І я так сильно їх хотіла і вірила, що я перегортала іще раз всі ці штани і таки знайшла один свій розмір. І купила не приміряючи, щоб ви розуміли. Вдома я їх вже помірила, і вони так, виявились хотіла ідеальними, типу, да. Але в них зламалась молнія десь через, не знаю, рік, мабуть, я їх носила точно. І молнія розійшлась, я їх поклала в тумбочку в шафі, і, відповідно, така, типу, віднесу в ательє. Когда-нибудь. І що ви думаєте, пролежали вони роки 2.5, мені здається, на тій поличці. Ну, роки 2, ладно, можна не 2.5. І потім Ася каже, хочу нові штани. Кожані, да? Ти хотіла кожані? Я шукала. Кажу, слухай, замовити. Якщо тобі не впадло поміняти молнію, у мене є на тебе ідеальний варіант. Економлю півтори штуки. Ні, не впадло молнію. Ну от, то тепер у Асі є круті штани. Ну, ні, я ж трошки обідна. Реально класні. Ні, носи, носи. Я, он, час, люблю вдягатись як бомж.
Давай работать. То давай, вырубай камеру. Не хочу. Ну що, події розвиваються дуже швидко. Мені так хірово дуже давно не було, дуже давно. Я не знаю, коли я останній раз хворіла, давно. Короною. Ще, по-моєму, до війни. Не пам'ятаю, чи я хворіла після. Ну це капець. У мене все ломить, у мене температура 38,3. Горло болить сильно. І голова. Я не знаю, що це. Але зараз мені треба пережити вечір. Я дуже тяжко переношу температуру, мені просто страшна слабкість. Я не знаю, я вже думаю, може це корона, бо так швидко температура піднялась, але не знаю, не схоже на корону, якось по відчуттях. Непонятно, коротше, зараз я відпочину, посплю, подивимося на ранок, що зі мною буде. Вирішу, чи треба до лікаря, чи не треба. Звичайно, що класно було б сходити. Я зараз написала Лені, мамі Аніній, татовій дружині. Вона ж лікар. Я їй написала, як я себе почуваю. Вона поки не прочитала. Подивимося, що вона скаже. Якщо що, може до неї в клініку схожу завтра. Це капець. Не хворійте, я тільки нещодавно так раділа, що, блін, так класно, імунітет, видно, покращився після коронавірусу, не хворіла так давно. Вау, будь ласка, тримайте, розпишіться. Ой, коротше, хто там теж хворіє, одужуйте. Сподіваюсь, мої відео вам трошки допомагають, а зараз дозволяють відчувати себе незамотніми. Я собі навіть ось рушничок маленький намочила, бо голова розколюється. Але все одно не так, як під час корони. Під час корони такими спазмами мозги боліли, а зараз просто давить інший біль, коротше. То я не знаю, подивимося. О, це прям полегшує дуже. Випила зараз від температури таблетку. Зайшла взагалі в аптеку, купила собі все, що можна, спрей в горло, спрей в ніс, людяники, антивірусні, я ж не знаю, чи треба буде мені пити противірусні, бо не розумію, чи це ангіна, чи це корона, чи це ОРВІ, коротше, подивимось. Все, я вже нічого не можу, я лежу, я сама дома. Я сама дома, Юня. Нікому мені принести водички. Усім привіт. Наступний день. На ранок, звичайно, трохи легше, але все одно вже проснулася з 37,2. Полощу горло, сода і йод. Мама сказала, треба так. Поки без новин. Це саме те, що про... Це саме те, про що я мріяла. Бач, Ігор. А це мені щось Ася прислала. Зараз я їй теж повідомлення запишу. Розпаковка. Тут якийсь бульйон, походу.
Да, бульончик, оце красота, мені вже хочеться якогось супчика. А тут що там все ще? Це що, лазанья? Лазанья, мабуть? Не знаю, треба подивитися, тут має бути написано. Похоже на лазанью. Лазанья з зеленим салатом і курячий бульйон. Господи, я така зелена, вибачайте. Насправді сода із сіллю, походу, реально, не з сіллю, а сода з йодом. Мама сказала, що сіль краще не використовувати, бо вона наче пересушує слизову. Бо я сьогодні в цілому в день себе краще почуваю. Звичайно, що не бігти марафон, але я хоч можу, типу, завантажити посуди в мийку, поставити прання, встати поїсти, коротше, нормально. Зараз, звісно, вже під вечір трошки стає важче, але в цілому запалення знімається непогано по ходу. Я мало знімаю, бо, чесно, типу, нема чого. Я лежу, дивлюся серіал, все. Я прийшла до Тоші поспілкуватися до маленького, до нашого Тошика, да? Він теж нещодавно хворів, мама його лікувала. І мене треба, щоб мама полікувала. Мама скоро приїде і привезе мені ще ліки. То все. Я не знаю, що вам ще розповісти. Настрою нема. Хочеться просто, щоб стало краще і все. Я сьогодні ще мала в гості поїхати до Анютки, і до тата, і до Лєни, але через те, що захворіла, звичайно, що я нікуди не поїхала. Аня дуже засмутилася, що я не змогла приїхати, бо вона вже чекала 2 дні мене в гості. Ну, на жаль, не вийшло, бо я би всіх позаражала. Не знаю, чи я заразна, я не знаю, що у мене взагалі. Ну, ладно, то таке. Прийшла додому мама. Прийшла отак. Каже, дивись. Так покажи. Там курка. Не скажу прям, там що курка. Вона мене так вразила. Там курка. Я думала, вона така ще більш засмажена буде. Мама буде купила курку-гриль. Маша каже, я ніколи не їла курку в грилі. Я кажу, я теж. Реально ніколи так не купувала. Я тільки бачила, як їх буду. Якось. Чого не знаю. Ну що, салатик вже готовий. Вона ще тепла? Ні, холодно. Так покласти на тарілку і розколупувати будемо. Ну її треба спочатку порізати, потім нагріти ж. Я б цілою нагріла. Я взагалі не хочу її гріти. Я не люблю то розігріти. Мені здається, вона зараз класно буде. Вона ще не те, що холодна, вона не сьогодні. А, тоді так, нормально, так. Да. Зараз тоді прийду. У мене все рівно. Все без змін. Ну, гірше не стає зараз, то вже добре. То вже є добре. Я вважаю, що то успіх. От вчора я обісралась, коли за годину в мене температура підскочила до 38,5, тоді я обісралась. Я взагалі до цих всіх болячок, я така чутлива, мені себе так шкода завжди. Я знаю, люди іноді не люблять, коли їх жаліть. Я так люблю, щоб мене пожаліли, чесно скажу, піпець. Дуже люблю. Мені обійняли мене, сказали, все, я знаю, тобі так погано, але ти поправляйся, я з тобою. Ну, то ти, я не знаю, так люблю. Але кажуть, що то леви по гороскопу всі такі. Не знаю. Я реально, я в своєму житті, я вам кажу, я не зустрічала людей, які люблять, щоб їх жаліли. Всі зазвичай не люблять, щоб їх жаліли. Ну, якось. Або там приховують, коли в них там щось болить, чи їм щось погано, вони не хочуть цього всього. А я тільки в мене щось там, ну не знаю, один раз в мене там спазм якийсь в голові буде. Про це всі будуть знати. Не знаю я, чого така я людина.
Тато мене просто завжди дуже жалів. Я пам'ятаю з дитинства, мені це так завжди подобалось. Таке, моя, ти хороша, все це тю-тю-тю. І тепер мені так подобається, коли це навіть сьогодні в день мені подзвонив вчора, да, сьогодні в день мені подзвонив тато. Такий, сонечко, я знаю, що ти захворіла. Півсюня моя, не хворі. І оце півчаса. Я з ним говорила по телефону, і півчаса тато мене жалів. Ми обговорювали всі мої симптоми, і як це почалося, і чого, і де я могла це підхватити, і чим я лікуюсь. Це так мило, я не можу, це просто дуже мило, коли людина типу щиро цікавиться, ну, коротше, тим, що в тебе відбувається. От мене чесно, мене ніхто так в житті оце не жаліє і так щиро не підтримує, як тато. Ну, типа, ну, мама теж, вона дуже турбується, але це все одно по-іншому якось. А це тато, це просто в мене, я ж то, мій краш, серйозно. Потім після тата я зідзвонилася з Артемом, а Артем у мене не вміє правильно жаліти. Він типу такий, ну сходи до лікаря, там не запускай. Він такий, знаєте, по ділу поради дає, там, ну пий чай, там, не пропускай ліки. А мені треба інше, мені треба, щоб мені просто поспівчували. Я прям після розмови, особливо на контрасті після розмови з татом, я прям кажу, Артем, це катастрофа. Ти не знаєш, що мені потрібно зовсім інше. Кажу, Жозай, ну і ти ж знаєш, я не вмію тобі правильно, я тебе дуже люблю, ну ти ж знаєш, ну я, що я тобі можу щось сказати? Кажу, ну я не знаю, ну тато якось завжди знаходить, що сказати, а ти не можеш. Кажу, все. Ладно, не бебручся, все нормально. Кажу, ладно, піду страждати. Коротше, мені буде дуже приємно, якщо ви напишете мені в коментарях, Маша, Олечка, сонечко, ви здорові. Маша? Да. Кушай. Іду.